Зупинити деградацію села намагаються обласні чиновники. Зважаючи на те, що якісні робочі місця в провінції відсутні, розвитку населених пунктів немає. Відтак, результатом є низькі демографічні показники і старіння населення. Врятувати ситуацію можна за рахунок працевлаштування мешканців сільських місцевостей та достойних зарплат. Молочне твариництво – пріоритет для Тернопільщини, переконують в облдержадміністрації. Малі сімейні ферми, кооперативи і великі тваринницькі підприємства – це два шляхи розвитку галузі. Їх реалізація збільшить не лише виробництво молока, а й робочі місця та зайнятість населення. Це не просто організація праці і надання певної допомоги, а це, власне, зміна технології підходу до підготовки корів, корівників, виробництва молока, взаємин між постачальниками молока і їх кінцевими споживачами, підприємствами переробки. Кооперативна форма дозволяє вирішити фінансові питання, а саме закупівля обладнання, доїльних апаратів, вентиляційної системи, облаштування ферм за новітніми розробками, їх освітлення та утримання худоби. На Тернопільщині лідером по створенню молочних кооперативів є Кременеччина. Район обрали не випадково, адже там найбільші проблеми з молочним тваринництвом – зменшення поголів'я корів. Основна проблема, яку ми бачимо, це все-таки подальша деградація села, для якого оці невеличкі підприємства, невеличкі ферми були основою, власне. При дотриманні технології сімейні ферми відповідатимуть європейським стандартам. Потрібно відходити від застарілих принципів і переймати новітні. Одним з кроків щодо організації молочних кооперативів є роз'яснювальна робота з фахівцями. Наразі триває підготовка тематичних семінарів для мешканців усіх районів Тернопільщини.